дуже активний і швидко поширюється. Перші смерті від штаму Дельта фіксують в Україні. Зокрема, уже на Вінниччині 3, одна у Києві та одна на Житомирщині. Крім того, вчені Національної академії наук України спрогнозували зростання захворюваності на коронавірус у найближчі тижні. Кажуть, це тісно пов'язано зі штамом Дельта. Так, за словами науковців, потужну нову хвилю варто очікувати, коли частка зараження індійським штамом досягне приблизно 90% від нових випадків недуги. Що відомо про варіант Дельта та як захиститися від нього, у студії відкритого розкаже Дмитро Степанський, доктор медичних наук, професор, завідуючий кафедрою мікробіології, вірусології, імунології та епідеміології Дніпропетровського медуніверситету. Вітаю вас. Тож розкажіть нам, будь ласка, чим Дельта відрізняється від інших штамів? Справа в тому, що всі живі організми, в тому числі бактерії, в тому числі віруси, вони здатні до мутацій. Тобто всі віруси мутують. Коли ці мутації стають важливими для вірусної популяції, вони закріплюються в вірусній популяції, і ми говоримо про те, що цей збудник, зокрема вірус, він еволюціонує. На жаль, він може еволюціонувати в таку не дуже гарну для нас сторону, тобто це збільшення трансмісивності, тобто він більш стає заразним, або він має здатність уходити від імунного захисту, або коли людина перехворіє, або після вакцинації. І також це може, скажімо так, зробити цю хворобу більш важкою, да? Тобто важкість симптомів може бути більше. Тоді ми говоримо, що це з'являються нові варіанти. І якщо вони відповідають оцим хоча б одному з трьох цих пунктів, то ми говоримо, що це варіанти, що викликають занепокоєння. Тому що є і інші варіанти, там варіанти, які викликають інтереси, так і інше. Так от, варіант Дельта – це типовий варіант, який викликає занепокоєння. І це дуже небезпечний варіант, який стає домінуючим, вже став він домінуючим по всьому світові. А чим супроводжується штам Дельта? Якими симптомами? Потрібно сказати, за рахунок чого він стає таким небезпечним, да, і стає саме домінуючим. Справа в тому, що цей варіант накопив дуже велику кількість отих критичних, несинонімічних, тобто важливих мутацій, які надали йому нових властивостей. Завдяки цьому він став більш таким небезпечним. Тобто вже доведено, що в нього більша трансмісивність, тобто він легше передається, тобто він приблизно на 60% більш заразний, ніж попередні варіанти, тобто це варіант альфа. Крім того, змінюються симптоми. Вони, напевно, вони стають більш важкими, і вони трошки змінюються. Якщо попередні варіанти, ми говорили, що там є втрата нюху, втрата смаку, да, і певні інші симптоми, то наразі це симптоми, які дуже схожі на симптоми гострої респіраторної інфекції. Тобто це нежить, це головний біль, це біль у горлі, і дуже-дуже рідко це втрата нюху і втрата смаку. Крім того, з'являються, на жаль, інші важкі симптоми. Це тромбози, це, відповідно, які можуть призвести до гангрени, це порушення шлунково-кишкового тракту, це порушення слуху і таке інше. Чи можна якось убезпечитись від зараження та як саме? Можливо, я відкрию секрет, але ефективного лікування наразі коронавірусної інфекції COVID-19 немає. Немає ніякі там часник, ніякі вітаміни, ніякі так звані противірусні препарати, вони не забезпечують ані ефективного лікування, ані ефективної профілактики. Це все омана. На сьогодні найбільш дієвим захистом є повний курс вакцинації будь-якою вакциною, яка дозволена у нас в Україні, яка схвалена Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Чи мають ризик захворіти ті, хто вже імунізувався? Дуже класне питання. Тобто ви підняли питання так званих breakthrough infections, тобто прорив інфекції ви можете зустрічати в літературі, в відповідних джерелах цей термін. І це дійсно так. На жаль, в нас таке, ну як би мовити, антропософське представлення про епідемію. Да, не все, на жаль, залежить від людини. Вірус також мутує. І якщо ми не маємо вакцину, яка на 100% захищає від зараження,
а ми її не маємо на сьогодні такої вакцини, то відповідно ми можемо очікувати так звані ці проривні інфекції. Але якщо ми піднімемо статистику, то цей відсоток буде вкрай мізерний. Я вам ще раз дуже дякую, що завітали у студію відкритого. Дякую. А сьогодні у студії відкритого був Дмитро Степанський, доктор медичних наук, професор, завідуючий кафедрою мікробіології, вірусології, імунології та епідеміології Дніпропетровського медуніверситету. Говорили про поширення небезпечного штаму коронавірусу Дельта та як від нього вберегтися.